Хотів би зупинитися на питанням електропостачання, електроенергії в нашому місті. Сьогодні ми живемо по жовтим графікам, дуже багато запитань. Перше – це риторичне питання, чому в сусіда є світло, а в мене немає, чому в сусіда вимикають, а в мене не вимикають. Хотів би нагадати, що є об'єкти критичної інфраструктури, які на сьогоднішній день не вимикаються. Зокрема, дуже багато запитань по вулиці 40 років Перемоги, в деяких будинках вимикаються, в деяких будинках не вимикаються. Я нагадаю, що в нас там знаходиться два об'єкти критичної інфраструктури – це котельня номер 7 і водопідйом номер 5, скажімо так, який забезпечує водопостачання мікрорайон Богдан і теплопостачанням котельня забезпечує мікрорайон. Тому технічно неможливо зробити так, що або всім вимикати, або не всім вимикати. Ми всі живемо практично 98-95% міста живе по графікам. Деякі будинки дійсно не підпадають під графіки, тому що вони запітані під об'єкти критичної інфраструктури, заживлені, і тому ми не можемо їх, вірніше, МРЕМ не може вимкнути, тому будьте добрішими один до одного. Якщо в сусіда не вимикається світло, ну то це, мабуть, добре, мабуть, гарно. А у всіх інших живемо 3 через 3. Так і наша установа живе, виконавчий комітет на сьогоднішній момент 3 через 3. Так і ми проживаємо в будинках. Я проживаю в квартирі, де вимикається світло 3 через 3. Тому нагадую, що в нас об'єкти критичної інфраструктури деякі не вимикаються, зокрема водопостачання, водовідведення, в нас об'єкти не вимикаються цілодобово. Сьогодні при жовтому графіку, коли ми виходимо в зелені графіки, в нас об'єкти і теплопостачання практично не вимикаються, але на сьогодні при жовтому графіку неможливо не вимикати об'єкти теплопостачання, тому вночі у нас котельні працюють в постійному режимі, не вимикаємо 3 через 3, а в день, на жаль, більшість котелень у нас працює 3 через 3, тому по другому питанню одразу відповідаю, що температура теплоносія дійсно вона охолоджується, температура не доходить до кінцевого споживача, можливо, те тепло, яке б людям хотілося, ми не дотримуємося графіків теплових режимів, не дотримуємося, тому що за 3 години, дійсно, при цій температурі, яка була вчора, позавчора, останній тиждень, мінусова температура, ми сьогодні в деяких, можливо, квартирах і об'єктах прохолодно, скажімо так, але замерзання теплоносія немає. У нас працюють на деяких об'єктах насоси. Було запитання там від чоловіка про те, що він проживає на кінцевій точці, йдуть труби теплопостачання, скажімо так, не в землі, а в повітрі. Про те, що люди сплачують зайву за холодний теплоносій. Я хотів би нагадати, що тепловий лічильник рахує теплову енергію не так, як водяний лічильник, не просто пропускаючи воду через себе. Тепловий лічильник рахує дійсно теплову енергію, яка заходить в будинок і яка виходить назад. Вираховується дельта між теплоносієм, який зайшов в будинок, який вийшов, і тим самим вираховується гігакалорія, за яку нараховується і плата за теплопостачання. Тому якщо в ці 3 години немає, скажімо так, тепла, теплоносій іде по трубам, але рахується середня дельта, яка на вході і на виході, і тому ви не сплачуєте за тепло. Чи є питання по вулиці Героїв Небесної Сотні, що там перевищує напруга 270 вольт впродовж години воно тримається після включення світла? Від кого це залежить? Ми нагадували і роз'яснення, і в телеграм-каналі перед Новим роком ми оприлюднювали, що зверталися до людей, до нас зверталися працівники МРЕМ, що при вімкненні освітлення, скажімо так, після 3 годин, якщо його немає, після того, як вімкнули освітлення, МРЕМ просить своїх споживачів протягом 10-15-20 хвилин не вмикати все обладнання, яке є у людей в квартирах, тому що напруга може як зменшуватися, так збільшуватися. Я не знаю, вулиця Героїв Небесної Сотні, чи це будинок приватний, чи це будинок, де проживає багато квартирний житловий будинок, дійсно напруга пригає по багатьом житловим будинкам, це не тільки вулиця Героїв Небесної Сотні, і захисників України було багато звернень, і Богдана Хмельницького, дійсно вигорають і обладнання, дійсно вигорають багато квартирних житлових будинків і кабеля, тому я прошу всіх після вимкнення освітлення, якщо вмикається в будинку або ну, по графіку, не вмикати одночасно всі прилади поступово 10-15 хвилин
витримувати паузу для того, щоб вімкнути всі прилади опалення, освітлення. На сьогоднішній день низька температура. Я розумію, що у нас багато людей знаходиться на електроопаленні. Дійсно, споживання сьогодні великої електроенергії. Тому, перше, давайте будемо заощаджувати. Друге, відповідально відноситися протягом 10-15 хвилин, повторюсь, не вмикати освітлення, коли вімкнулося освітлення у вас в будинку або у вас в мікрорайоні. Щодо все-таки вимкнення електроенергії, а якщо вони на роботі, то що на всі 10 годин от вимикати освітлення в своїй квартирі і прилади? Можна, знаєте, проконсультуватися з електриками, поставити собі електричний бар'єр. Це такий апарат, який можна поставити, який реагує на перепади електронапруги. Це на зниження електронапруги, він тоді не вмикаються електроприлади, або на підвищення електронапруги не вмикаються електроприлади. Тому кожен індивідуально повинен підійти до своєї оселі, якщо шкода електроприладів, або на 10 годин не вмикати, якщо на роботі, або поставити такий спеціальний засіб. Він не знаю на сьогоднішній день, скільки він вартує, тому що сьогодні ціни на такі прибори і на генератори, ви бачите, і на все інше, що пов'язано з електропостачанням і з енергетикою, вони збільшилися вдвічі-втричі. Тому кожен повинен відреагувати на свою власність самостійно і при можливості поставити цей бар'єр, який буде відсікати вімкнення або перевищення або зниження електропостачання і не буде вмикатися і працювати при 220, 230, 210, при дозволеній електронапрузі буде працювати вся техніка. Що люди питають, а газовий котел, те, що встановлений в квартирах, і він вихолоджується, чи можна почути думку фахівців, як при такій температурі, щоб не пошкодилося це обладнання? Газовий котел, якщо він стоїть всередині квартири, він за 3 години не вихолодиться до тої температури, якщо він може бути пошкоджений. За 3 години нічого не трапиться з цим газовим котлом. Я свою кажу суб'єктивну думку, я не спеціаліст в цих справах, а ви можете звернутися до спеціалістів, зокрема, які вам встановлювали, можливо, до сервісної служби того чи іншої марки котла, який встановлений у вас, і запитати більш детальну інформацію, тому що я не можу вам відповісти, чи буде якесь пошкодження, чи не буде, зокрема, до котла. Сьогодні також стоїть велике питання по МЗК. Люди багато задають місця загального користування. Це ті споживачі, які на індивідуальному опаленні. Дуже багато запитань, чому немає в інших містах України, а у нас, зокрема, в місті Сміла є. Я хотів би відповісти, що нормативний документ, який видав на сьогоднішній день Міністерство регіонального розвитку, Мінрегіон, він застосовується на всій території України, можливо, в тих містах, які нагадують, там місто Черкаси, зокрема. Там дійсно дуже мало індивідуального опалення споживачів, які знаходяться на індивідуальному опаленні. Зокрема, це або будинки на індивідуальному опаленні, або окремі споживачі, але їх дуже мало в відсотковому значенні, це 1-2% від загальної маси споживачів, які користуються послугами з централізованого опалення. У нас в місті, на жаль, так історично склалося, я нікого не звинувачую, тому що я розумію людей, які встановили собі індивідуальне опалення, які хотіли якісно отримувати послугу, вчасну послугу. На сьогоднішній день близько 40% споживачів знаходяться на індивідуальному опаленні, а не на централізованому опаленні. Тому теплопостачальне підприємство – це не забаганки і не вимоги міської влади, це не забаганки і не вимоги теплопостачального підприємства. Це нормативний документ Мінрегіонбуду, який застосовується на всій території України, в тому числі і на нашому теплопостачальному підприємстві, і у нас на території міста. Ми на наступному тижні плануємо нараду з головами ОСББ, де ще раз наголосимо, розкажемо про місця загального користування, зробимо таку презентацію, яка буде оприлюднена в засобах масової інформації. Нагадаємо людям, що таке місця загального користування, як нараховується плата за місця загального користування. Хотів би просто всім нагадати, що не окремо нараховується плата за місця загального користування, а рахується по лічильнику і розподіляється між просто відсоток збільшився плати за місця загального користування, коли раніше це було 1%, сьогодні цей відсоток складає близько 25% споживання теплової енергії по всьому будинку. Тому ці 25% теплової енергії
пропорційно розподіляється між всіма споживачами будинку, які знаходяться і централізоване опалення, і індивідуальне опалення. Тому сьогодні дійсно люди, які на централізованому опаленні сплачують менше за теплову енергію, ті, які на індивідуальному опаленні сплачують за місця загального користування більшу суму, ніж в минулих роках, минулому і позаминулому, в минулих попередніх роках. Тому, на жаль, ми повпливати не можемо. Я розумію біль людей, які сьогодні сплачують за газопостачання або електропостачання меншу цифру за обігрів квартири, ніж за місця загального користування. Але нормативний документ, який прийнятий Мінрегіонбудом, ми не можемо відмінити рішенням органу місцевого самоврядування. Про пункти незламності також питають, чи буде все-таки зима ще попереду з сильними морозами, чи буде в мікрорайоні Богдана, от, зокрема, обладнаний повноцінний пункт незламності. Да, дякую за запитання. Обов'язково. Те, що я наголошував в попередніх ефірах, перед Новим роком ми працювали над створенням пунктів незламності, зокрема, в тих мікрорайонах міста, де їх немає. На сьогоднішній день у нас закуплені генератори безпосередньо у всі навчальні заклади, в загальноосвітні середні школи. Всі загальноосвітні середні школи ми закупили пушки теплові, тому в кожному навчальному закладі в разі по алгоритму, якщо буде блекаут, якщо протягом доби не буде освітлення, не буде опалення, ми обов'язково розгорнемо пункти незламності у всіх мікрорайонах міста, обов'язково ми повідомимо, де вони будуть працювати, в тому числі і на Богдана, і на РПЗ, і в мікрорайоні Шевченко, обов'язково у всіх мікрорайонах міста ми розгорнемо пункти незламності, ми до цього готові. Генератори закуплені, пальне закуплено, теплові пушки закуплені, медикаменти необхідні, якщо вони потрібні, закуплені. Запас води у нас є в кожному навчальному закладі. Ми закупили також для комунального підприємства «Водгео» сертифіковані цистерни, сертифіковані бочки для доставки води, зокрема, в пункти незламності. Їх не так багато, але ми готові в пункти незламності забезпечувати і соціальні заклади, це лікарні, забезпечувати водопостачання. Тому не переживайте обов'язково, якщо в разі, не дай Боже, постукаємо по столу, у нас трапиться така ситуація, ми обов'язково готові будемо до цього. Чому в лікарні на мікрорайоні Шевченка немає генератора там, де гемодіаліз людям роблять, адже це якась безперервна процедура? На сьогоднішній день гемодіаліз – це приватна структура, яка у нас орендує в комунальну власність, зокрема приміщення, де знаходиться гемодіаліз. Ми вже зверталися неодноразово до власників гемодіалізного кабінету для того, щоб вони встановили собі генератор. В черговий раз, я дякую за запитання, в черговий раз зв'яжемося, але я хотів би нагадати, що це не комунальна власність, не власність держави. Гемодіалізний кабінет – це приватна власність, тому запишу собі це питання. Ми обов'язково зв'яжемося з власниками. Також були під дописом про видачу гуманітарки питання про те, що є і смілянські люди, які теж потребують допомоги продуктами. І пропозиція все ж таки, хоча б, щоб військкомат працював і роздавав повістки, бо не всі переселенці стають на обліку у військкоматі. Я не знаю. Багато людей, багато думок, той, хто виходить з дому, той, хто їздить на роботу, той, хто виїздить з міста. Військкомат на сьогоднішній день працює, я знаю, що на минулому тижні, на позаминулому тижні, зокрема в мікрорайоні Богдана, на радіоприладному заводі, на ринку, на цукровому заводі видаються повістки, військкомат працює. Військкомат видає повістки, тому я б не сказав би, що військкомат не працює. Загальна повна мобілізація в нас не оголошена. Можна багато критикувати владу, можна багато критикувати військкомат, можна багато критикувати гуманітарну допомогу, яка передбачена. Є створений Червоний Хрест, який нам допомагає, передбачена внутрішньо переміщеним особам. Я розумію, що багато людей потребують, багато людей хочуть отримувати гуманітарну допомогу, чи вона потрібна, чи не потрібна, але люди пишуть, але у нас держава сьогодні забезпечує внутрішньо переміщених осіб. Давайте з повагою віднесемося до цих людей, які втратили домівку, втратили малу батьківщину, які переїхали з свого постійного місця проживання, які сьогодні являються гостями нашого міста. Я розумію, що хтось потребує,
пишіть, будь ласка, заяву в виконавчий комітет. Якщо хтось потребує матеріальної допомоги або допомоги на продукти харчування, ми минулому році допомагали і тим, хто хворим, і допомагали тим, хто на апарат. Звичайно, не такі великі, можливо, суми, не такі великі кошти, як люди того бажають. Я розумію, що сьогодні на пенсію 2 тисячі, як люди пишуть, 2300 гривень, прожити дуже тяжко і неможливо. Але гуманітарна допомога передбачена для внутрішньо переміщених осіб. Ми її отримуємо від обласної військової адміністрації, від районної військової адміністрації, від наших грантонадавачів, від Червоного Хреста. Ми її надаємо людям, внутрішньо переміщеним особам. Комусь це подобається, комусь це не подобається, але ми надалі будемо продовжувати цю роботу з видачі гуманітарної допомоги і допомагати. Ми всі українці повинні допомагати один одному, незалежно від того. Якщо хтось потребує, і смілян, будь ласка, звертайтеся. І в індивідуальних випадках ми будемо підходити до кожного індивідуально. В індивідуальних випадках ми будемо допомагати. І повірте мені, ми допомагаємо багатьом людям. У нас є і ТЕР-центр, який виходить і допомагає. У нас є і центр соціальних служб, який виходить, допомагає не тільки гуманітарну допомогу, і психологічну, і соціальну допомогу, і різного роду допомогу ми готові надавати. Для того ми є в місті, щоб створювати відповідні умови. Я традиційно хотів би подякувати всім нашим службам міста, які сьогодні працюють в такому графіку. Хотів би подякувати енергетикам, тепловикам, водяникам, підприємствам, які сьогодні пристосовуються, які все ж таки надають у нас послуги з теплопостачання. Жодна квартира сьогодні не холодна, жодна квартира не замерзла, які надають послуги з водопостачання, воно у нас присутнє в місті, які надають послуги з теплопостачання, з електропостачання, це нашим енергетикам. Сьогодні дійсно вони працюють в складних умовах. Ну, традиційно, звичайно, дякую Збройним силам України. Хлопці молодці, ми всі читаємо новини, сьогодні дуже тяжкий напрямок і Бахмута, і Соледара. Тому ви, витримки нам всім, дякую за те, що ви бережете все ж таки наш спокій в Центральній Україні, все ж таки наш спокій в нашому місті, зокрема. Ми сьогодні живемо, можливо, не так дружно, як би того хотілося, але на мирній території. Тому я дякую традиційно ЗСУ.